COVID-19. Було декілька підозр. Цих людей оперативно було рішення в режимі інтернету, скайп-зв'язку чи через будь-які з діючих. Дякую. На території ринків за реалізацією харчових продуктів заборонити продаж товарів промислової групи, окрім засобів гігієни, миючих та дезінфікуючих засобів, негайно. Реалізацію всіх харчових товарів за виключенням м'яса та риби здійснювати фасованими та упакованими. Виконання 17 березня. На ринках центральному і по вулиці Шептицького за реалізацією харчових продуктів зменшити кількість торгових місць, забезпечивши інтервал між ними 2 метри.